В Ізраїлі політична криза, там розпущено парламент, уряд іде у відставку і вже призначено дату майбутніх виборів. А все тому, що депутати не змогли дійти згоди щодо бюджету. Чи вирішить проблему дострокове голосування? Розбирався наш ізраїльський кореспондент Антон Готліб. Компромісу не досягли. Шанс урятувати уряд втрачено. Останній закон, який встиг ухвалити ізраїльський парламент, Кнесет 23-го скликання про саморозпуск. Країна готується до виборів. Кнесет 23-го скликання оголошується розпущеним. Ми вступаємо в непросту передвиборчу кампанію. Я закликаю утриматися від посилення напруженості і зробити все можливе, щоб кампанія закінчилася належним чином, без проявів насильства. Уся справа, як зазвичай, у грошах. Точніше, у бюджеті цілий рік країна жила без головного фінансового документу. До нині не затверджений бюджет наступного 21-го року. Сперечалися і лаялися більше, ніж місяць, але здавалося, депутати все-таки домовляться. У ймовірність нових виборів ще й у такі часи не вірив ніхто. Це не моє рішення, я проти виборів, але мої політичні противники зробили все, щоб вони відбулися. Бенні Ганц – це його вина і його відповідальність. А ми переможемо. Бенні Ганц із його партією Кахоль Лаван на минулих виборах посів друге місце і увійшов до уряду, причому на правах змінного прем'єра. За півроку він мав посісти пост глави кабінету. Кнесет 23-го скликання обрали аж із третьої спроби. Це був абсолютний, але сумний рекорд для політичної системи. Питання, чи зможемо ми зараз формувати уряд? Згідно з опитуваннями, прямо зараз обидва політичні табори мають приблизно рівні шанси і може вийти попередній сценарій, коли за підсумками четвертих виборів ми підемо на п'яті. Скарбниця вже витратила величезні кошти на три кампанії поспіль, а результат із такими труднощами обраний парламент не протримався і півроку, і не зміг навіть затвердити бюджет. Дату голосування вже призначили 23 березня 2021 року. Найбільше проти нових виборів виступає, як не дивно, центр виборчком. Там вважають, що перегони під час пандемії – це просто катастрофа. Згідно з законом, голосування може тривати тільки один день. Достроково проголосувати можуть дипломати та частково військові. Організувати виборчий процес в умовах пандемії та ще й тривалістю в один день видається задачею непростою, вже не кажучи про витрати. Якщо хтось не зможе проголосувати через організаційні труднощі, результати виборів будуть автоматично визнані недійсними. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».